Ми передбачаємо, що кількість субсидіантів різко зросте, якщо буде урядом схвалено рішення про підвищення цін на електроенергію. І Верховна Рада готова внести зміни до бюджету щодо виділення додаткових коштів на субсидії. І однозначно всі ті громадяни, які потребуватимуть допомоги держави, така допомога наступить. Громадяни будуть, як завжди, мати право звертатися до Пенсійного фонду України, до ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг у територіальних громадах, до повноважених осіб. І основна умова – це сукупний дохід родини і відсутність заборгованості більше, ніж за 3 місяці за сплату комірного. Я впевнений, що держава захистить всіх тих громадян, які будуть потребувати цієї підтримки. Ми всі очікуємо сьогодні на рішення уряду, тому що ми бачимо, що уряд наразі продовжив до кінця травня там так зване покладання спецобов'язків на наші енергокомпанії, на Енергоатом і на Укргідроенерго, якраз на пільговий тариф для населення за ціною 2,64 гривні за кіловат електроенергії. Але ми добре усвідомлюємо, що нашим енергетичним компаніям, в першу чергу Укргідроенерго, потрібні ресурси для того, аби відновлювати свої об'єкти, які були уражені російськими ракетами. І сьогодні українці вже відчувають на собі ті обмеження. Укренерго застосовує аварійні відключення населення, не тільки бізнесу, а і не тільки промисловості, а й населення для того, аби збалансувати систему нашу. Найімовірніше, уряд піде на той крок, щоб збільшити, ну не збільшити, по суті, відмінити ту пільгову ціну для населення, для того, аби зменшити фінансове навантаження якраз на наші дві державні енергогенеруючі компанії, і на Енергоатом, і на Укргідроенерго. Що стосується саме питання якраз пільгової категорії населення, для того, аби підтримати пільгову категорію населення, урядом у бюджеті на 2024 рік було передбачено 50 мільярдів гривень для того, аби ми могли забезпечити пільгову категорію населення субсидіями. Ці субсидії розраховані на 3 мільйони домогосподарств для того, аби підтримати українців у там важкий час. Да? І уряд попередньо розумів, що ймовірність підвищення тарифу, вона все ж таки існувала на цей рік, навіть за відсутності ракетних обстрілів. Наші партнери, Сполучені Штати, ще восени 2023 року надсилали до України відповідний лист з необхідними реформами, які ми повинні провести у енергетичній галузі. Це, зокрема, якраз йде мова про відміну пільгових тарифів і приведення тарифів до ринкових показників. Але ми, окрім цього, ну, змушені, найімовірніше, що уряд піде на такий крок для того, аби все ж таки підтримати енергетичні компанії і відновити хоча б частково ті зруйновані об'єкти, які сьогодні вже зруйновані. Маємо максимально зберегти вартість електрики, доступної для тих, в кого субсидій. Це для вразливої категорії громадян. Але розуміючи все те, що в нас дійсно проблема, то ми маємо рухатися, як на мене, двома рішеннями. Перше – це дійсно зберегти субсидії, а друге – це дати доступні кредити людям, які змогли би все ж таки в себе вдома поставити сонячні батареї і максимально заробити все для того, щоб отримувати зелену енергетику, чим розвантажувати, в принципі, мережі. І третій спосіб – це дивитися, власне, які можуть бути пільгові ціни, тобто, наприклад, вечірній тариф, денний тариф, і спробувати на цьому моменті теж десь збалансовувати для людей, покращувати їм можливості і давати вибір.